Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах. Можливий блекаут. Чи готові в обласному центрі до повернення графіків відключень і як готується малий бізнес працювати за відсутності електроенергії? Без речей та дому. Хмельничанин тиждень розбирає завали власного будинку, який зруйнувала російська атака на область. На Хмельниччині завершується опалювальний сезон. Підсумовуємо головні події останніх 7 днів у тижні «Хмельницький». Електроенергію в області наразі подають за аварійними схемами. Про це Суспільному розповів технічний директор «Хмельницькобленерго» Олексій Філіпчук. Із його слів, на об'єктах, пошкоджених внаслідок російської атаки, 22 березня тривають аварійно-відновлювальні роботи. А для споживачів розробили графік відключень світла у пікові години навантаження. Чи готові до цього хмельничани, дізнавалась наша команда. Це кав'ярня в середмісті Хмельницького. Зі слів її керівника Артема Кучми, робота закладу залежить від стабільного постачання електроенергії. Серце нашого закладу – еспресо-машинка, не працює без електрики. Ну і всі інші пристрої теж – кавомолки, чайники, блендери – все не працює. Через пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури внаслідок російської атаки 22 березня живлення області відбувається за аварійними схемами, розповів технічний директор «Хмельницькобленерго» Олексій Філіпчук. На даний момент в періоди ранкового чи вечірнього максимуму ми здійснюємо контроль щодо максимального навантаження, яке може лінія пропустити. І в випадку, якщо ця величина перевищує нормовані показники, ми змушені вдаватися до мережевих обмежень. Для цього, зі слів Олексія Філіпчука, склали відповідні графіки, які відрізняються від графіків погодинних відключень двох минулих років. Вони відрізняються від графіків погодинних відключень тим, що попередній опально-зимовий період були обмеження, пов'язані з самим дефіцитом енергосистеми. І відповідно вводилась певна величина, яка обмежувала кількість споживання, і ми вже розраховували саме фізичний графік. На даний момент нам потрібно обмежуватись лише в період ранкового та вечірнього максимуму. Ця кав'ярня відкрилася в кінці минулого року, розповів її керівник. Нам пощастило, і поки ми працювали, блекаутів не було. Єдине, що останнім часом почали вимикати світло, і це негативно впливає на нашу роботу. Тепер, каже Артем Кучма, вирішують, як працювати в нових умовах. У нас є наш резервний генератор особистий вдома, але його не вистачає для кав'ярні, тому що еспресо-машинка бере багато електрики, вона трьохфазна на 4 кВт, і виходить, генератор просто не витягує потужність самої машинки. А окрім неї потрібно ще живити холодильники, вітрину і інші пристрої, тому думаємо про потужніший. Черг за генераторами на ринку непродовольчих товарів у Хмельницькому наразі немає, як і дефіциту самих пристроїв, розповів менеджер магазину техніки Олександр. Пік це був 22-й рік, кінець 22-го. То тоді чуть ли не билися, можна так сказати. Приходили, я забираю. Оцей той пік був. Після цього вже якби більше і немає такого піку. Ну, ще кінець минулого року. Навіть не кінець, а десь так. Вересень місяць ще трошки продавалися. Там до 5-6 генераторів могло бути на тиждень, але після цього зараз взагалі глухо з ними. За словами технічного директора «Хмельницькобленерго» Олексія Філіпчука, на цей тиждень розробили графік відключення електроенергії для споживачів за 6 чергами. Ми зробили почергово, поки на цей тиждень, графік, щоб залишити там соціальну справедливість, щоб кожен розумів, щоб кожна черга рівномірно мінялася. Час черги, вона міняється в залежності початок ведення і виведення її, в залежності від навантаження, але орієнтовно, якщо ми говоримо про вечірній максимум, то це з 18 по 22 годину. Можна перевірити очікуваний час включення, це безпосередньо в розділах «Відключення за адресою» та «Актуальні відключення» на сайті Хмельницького обленерго.
У випадку блекауту в Хмельницькій громаді та на Чернелівському водогоні водопостачання для хмельничан зможуть відновити за одну добу, за умов, якщо електропостачання не з'явиться раніше. Про це Суспільному телефоном розповів заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. У нас на кожній каналізаційно-насосній станції стоїть генератор відповідної потужності, на водозабірних станціях, на ВНС. Також стоять відповідні генератори. Все підраховано під те, що якщо живлення буде на Чернелівському водогоні, ми можемо подавати водичку у місто без перебою. Якщо вже не буде живлення на Чернелівському водогоні, а там різні води, там багато варіантів, але якщо повний блекаут, то маємо розуміти, що ми не можемо подавати воду цілодобово, але у нас там є генератори, є насоси меншої потужності, придбані минулого року. За його словами, всі дизельні генератори для системи водопостачання місто придбало в 2022-2023 роках. Через удари Росії по критичній інфраструктурі Хмельницького у місті виникли проблеми із комунальним пасажирським транспортом. Йдеться про тролейбуси. Їх на початку тижня на маршрути виїхало всього 24, розповів кореспондентам Суспільного директор Хмельницького електротрансу Сергій Бобух. Тролейбуси замінили комунальними автобусами, в яких просили пільговиків сплачувати за проїзд. Зараз, каже Сергій Бобух, на маршрутах курсують 50 тролейбусів із 70 можливих. Тиждень розбирає завали власного дому, зруйнованого Росією, хмельничанин Євген Корольков. Його батьки загинули у своїй хаті через ворожий удар 22 березня. Чоловік каже, зараз його сім'я та сім'я сина, яка тут проживала, залишились без даху над головою. Євген військовий і після відпустки має вирушити на фронт. До того часу хоче розібрати те, що лишилося від оселі. Воно прилетіло якраз, де була мамина кімната, тут була татова кімната. Це все як зняло, то якраз його тут, я разом з імчасниками його доставали, ми його відкопували. Бо маму знайшли, можна сказати, її аж на подвір'я там викинули. Євген Корольков розбирає завали свого дому та дому батьків, який зруйнувала Росія. Чоловік каже, у день атаки врятували невістку Марію. Тоді загинули батьки Євгена, Валентина та Анатолій Королькові. Батько мій був дуже хазяйновитий. Старався зробити так, щоб було все, так як на приватній території. Щоб була хата, був гараж. З городу зараз вивозять рештки цегли та сміття. Розбирати завали, каже Євген, допомагають, зокрема, друзі та побратими. Один із військових, Дмитро Бас, розповідає, захищаючи Запоріжжя, так також допомагав місцевим жителям розбирати зруйновані ворогом домівки. Побачив, як ворог руйнує цивільну інфраструктуру людей, домівки, воєнні об'єкти на них не попадає ворог. Більшість руйнує на населення, гинуть мирні люди, діти. Євген теж військовий, після відпустки їде на фронт. До того часу, каже, хоче встигнути прибрати руїни, бо сім'я його та сина залишилася без дому. Зараз живуть у друзів. Фактично ми бомжі. У нас немає ні житла, ні майна. Ото трохи тих лахів, що було, що ми з собою там в сумці взяли, то все, от, о. Хмельничани, які мають можливість допомогти розібрати завали, Євген каже, можуть долучатися. Нагадаю, 22 березня Росія атакувала Хмельницьку громаду. Внаслідок цього, за словами міського голови Олександра Семчишина, загинули двоє цивільних. Пошкодження отримали об'єкти критичної інфраструктури та житлові будинки. Досі перебуває у реанімаційному відділенні Хмельницької міської лікарні 21-річна дівчина, травмована внаслідок російської атаки на обласний центр. Її, нагадаю, дістали з-під завалів зруйнованого будинку. За словами керівника Хмельницької міської лікарні Валерія Гарбузюка, загальний стан дівчини покращився. Вона рухає руками і ногами, встає з ліжка, спілкується. На Хмельниччині завершується опалювальний сезон. З 28 березня подачу тепла припинили у домівках та комунальних закладах обласного центру, розповів Суспільному заступник Хмельницького міського голови Василь Новачок. За його словами, якщо наступного тижня температура повітря суттєво знизиться, подачу тепла відновлять. Завершили опалювальний сезон також у домівках Кам'янець-Подільської, Красилівської та Старокостянтинівської громад, розповіли їх очільники. У Волочиській громаді опалювальний сезон планують припинити з 1 квітня. У Нетішинській до кінця тижня подачу тепла не зупинятимуть. А от у Шепетівській у понеділок, 1 квітня, відбудеться засідання виконкому, де виноситимуть рішення про припинення подачі тепла в громаді на голосування, розповів заступник Шепетівського міського голови Віталій Янушевський.
Більше новин читайте на нашому офіційному сайті та на сторінках у соцмережах. Побачимось!